Сучасний, прозорий та відкритий, де надається понад 200 адміністративних послуг для мукачівців. Таким мало побачити місто ЦНАП, яке мали добудувати ще у 2018 році. Проте й досі на об'єкті роботи не завершені. Міський голова Андрій Балога на останній сесії міської ради цієї каденції обіцяв, що червону стрічку переріжуть ще до кінця його правління. Проте навряд чи це станеться. Адже цього тижня стало відомо, що господарський суд Закарпатської області заборонив проводити будь-які роботи. Ми приходили, ставили питання, чому ті чи інші роботи не робляться. Як виявилося, цей підрядник, який будував ЦНАП, він будував одночасно 5-6 об'єктів по всій Україні. Там всюди методом затикання дирок він це робив, тому що в нього катастрофічно не вистачало грошей, по-перше. По-друге, він навіть уже ті постачальники, які йому давали в кредит будматеріали, вже не хотіли з ним працювати, тому що були судові рішення. Тобто рахунок був заблокований. Він просто не міг навіть купити матеріали для того, щоб продовжувати нашу роботу. Тендер був проведений ще у червні 2017 року, і вже тоді ряд експертів заявляв, що сума є занадто завищеною. А в самому укладенні договору підозрювали ознаки корупції. Переможцем тендеру стала львівська фірма «Шлях». Участь у тендері брали дві фірми. Підрядник неодноразово порушував умови договору і просив про продовження строків будівництва. Ми намагалися поспілкуватися із ним, проте він через стан здоров'я коментувати відмовився. Нагадаємо, на будівництво виділили більше 30 мільйонів гривень. Левова частка вже витрачена. Коли була створена комісія, яка вела контроль за будівництвом, то підрядник сам подав графік робіт, де потижнево розписав, що і за чим буде проводитись на об'єкті. Ми прийняли рішення про розірвання договору. Звичайно, ми ризикували, тому що я поясню, чому. Тому що розірвання договору передбачає процедуру тендера нового, так? Ну, тобто ми знову мали заключити тендер з новою організацією, ми мали його оголосити, ми мали зробити заново навіть і деякі проєктні документи. Але так як підрядник ніяк не продовжував це будівництво, ми вже мусили піти на ці крайні міри. Ми розірвали договір з ним і оголосили новий тендер. Звичайно, на це пішло багато часу, але вроді би почало з місця зрушуватися. Я так розумію, що є якісь чи нові підприємці, словом, якось ми вже побачили, що роботи почали продовжуватися, тобто зрушилося з місця. Навіть на минулій сесії міський голова оптимістично сказав, що дуже сподіваємося, що він буде завершений до кінця нашої каденції. Ну, ви бачите самі по ситуації. Я поки що на сьогодні я сумніваюся, бо лишилося менше місяця. На будівництво витрачалися десятки мільйонів гривень не особистих із кишені міського голови чи депутатів, а бюджетних. Тож влада була просто зобов'язана звітувати перед громадою за кожну копійку і за кожен етап будівництва. Я думаю, десь на початку листопада вже відбудеться перша сесія наступної каденції. Я думаю, що до того часу ЦНАП, на жаль, не буде зданий. Хоча, звичайно, що, скажімо так, керівництво провладне, керівництво міста дуже старалося, щоб воно завершилося під вибори, щоб красиво розрізати стрічку за кілька днів до виборів. Але щось я дуже песимістично до цього ставлюся, на жаль. Під час підготовки сюжетової фірми поспілкувалися із різними будівельними фірмами. Усі в один голос кажуть – ціна завищена. До прикладу, у Хусті також будували ЦНАП, вартість 10-11 тисяч гривень за один квадратний метр. Порівняємо, 1634 квадратні метри мукачівського ЦНАПу множимо на 11 тисяч. Виходить 17 мільйонів 974 тисячі гривень. Середньому з благоустроєм виходить біля 11 тисяч, ну, від 10 до 11 тисяч в загальному вийде за квадратний метр будівлі. Після ухвали господарського суду Закарпатської області думати наразі про відновлення будівництва і повноцінний початок роботи ЦНАПу не варто. Надто довгий період часу, скільки триває ця реконструкція, не думаю, що вина певної особи щодо затягування цього процесу, особа своє право захищає і повинна це робити. І якщо такі дії були протизаконні, має бути відповідальність певних посадових осіб, оскільки дії органу місцевого самоврядування повинні бути справедливі, відповідати закону і в першу чергу зорієнтовані бути на громаду.
Якщо такі дії є протизаконні, то це звичайно, що особа або юридична особа повинна свої права захищати в суді. Чи нанесені збитки від такого у лапках ефективного будівництва і чи відповість хтось за це покаже час? Стоїть питання, чи потрібно нам було цей ЦНАП? В ті часи, коли нема постійної води в мікрорайонах, не забезпечені всі вулиці асфальтним покриттям, ми починаємо будувати великі такі стройки будівництва, як ЦНАП, вкладаємо кошти, проходять роки. Це, як кажуть, стройка века. Чому більшість робіт, у яких вартість складає мільйони гривень, виконують фірми із ЗМШ області, питання відкрите. Адже за рахунок цього податки не залишаються у місті. Чи можна це назвати ефективне використання бюджетних коштів? Навряд. Виграла тендер одна і та ж сама фірма. Вони, оказується, заключили договір в 2016-му і з ДЮСШ в 2020-му з однією тою ж своєю фірмою, яка не справляється з роботою, яка, з їх слів, недобросовісно відноситься до своїх обов'язків, до своїх робіт. Як це можна було два рази стати на одній і тій ж самій граблі? Завершити будівництво мали ще до кінця 2018 року. Наразі йдеться про вже майже 40 мільйонів коштів платників податків Мукачева. Говорити про зловживання повинні правоохоронці. Адже за підрахунками аналітиків йдеться про незаконно використаних бюджетних коштів на понад 10 мільйонів. Куди і на що пішли кошти платників податків?